Була заява також Чернівці газу про те, що там я нібито в політичних якихось цілях використовую проблему з тим, що у них величезні черги, що вони погано обслуговують своїх клієнтів. Я просив би не приплітати сюди ніяку політику. Проблема є, черги є, і підприємство Чернівці газ має робити все для того, щоб клієнтів своїх, яких сплачують їм кошти, обслуговувати на високому рівні. У нас також є проблеми по комунальним підприємствам, і це не надає там право, скажімо так, що в тарифі не закладена вартість обслуговування клієнтів, не дає права їх не обслуговувати. Треба робити свою роботу, максимально докладати всіх зусиль, щоб люди, чернівчани, почувалися комфортно. Ви знаєте, для мене взагалі дивно, коли приватне підприємство, яке заробляє кошти, то таким чином знущається своїх клієнтів. Я переконаний, що вони можуть тимчасово збільшити штат. Ми, наприклад, в службі субсидій додатково наняли ще близько 20 чоловік для того, щоб десь розвантажити і полегшити роботу працівникам. Вони можуть винайти додаткові приміщення, де б приймати людей, можливо, зробити 1, 2, 3 пункти прийому. Ну, було б бажання. Я насправді бажання не бачу, і тому, хоч ще раз закликаю керівництво Чернівцігазу більш відповідально ставитися до тих людей, які фактично їм виплачують заробітну плату. Вони так само не отримують зарплату з кишень чернівчан.